Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Там необхідно зібрати 2 мільйони 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 152 тисячі 743 гривні. Тому прошу небайдужих так долучитися до цього збору для того, щоб Світлана Пчеловська, так людина, яка займається відповідним збором, могла оперативно ці кошти перенаправити на купівлю дронів для 13-ї ОДШБ. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона пов'язана з результатами праймеріз в штаті Південна Кароліна серед республіканців. Там не було жодних сюрпризів і якихось сенсацій. Дональд Трамп отримав перемогу. В даному випадку ми поговоримо про показники, які продемонстрував Трамп і Гейлі під час праймеріс в цьому штаті, і скільки делегатів, власне, отримав Трамп та Нікі Гейлі. Отже, як я раніше говорив, боротьба велась за 50 делегатів. Ми говорили про те, що там система їх розподілення була наступна. 29 делегатів одразу направились за переможцем, а 21 делегат був розділений по 7 округах, 3 в кожному, і, власне, якщо той чи інший кандидат перемагав в тому чи іншому окрузі, він, власне, отримував ці 3 делегати. Отже, щодо результатів, вони наступні. Дональд Трамп на першому місці, результат 59,8% або 451 905 голосів. І він отримав 47 делегатів, тобто, окрім того, що він здобув перемогу по штату, він також випереджав Гейлі у 6 округах. Нікі Гейлі, друге місце, результат 39,5% або 298 681 голос. І вона отримала 3 делегати, всього проголосувало 755 800 7 осіб. Це з приводу остаточних результатів щодо праймеріс. Тепер кількість делегатів, які отримали потенційні кандидати після праймеріс в штаті Південна Кароліна. Дональд Трамп 110 делегатів, Нікі Гейлі 20 делегатів. Тобто ми бачимо, що Дональд Трамп, він відривається від Гейлі. І короткі висновки внаслідок результату праймеріс, вони наступні. Гейлі програла праймеріс у рідному штаті, але продовжує боротьбу, тобто десь до супервівторка ми ще можемо її побачити в гонці, якщо не буде якихось змін. Це ми говоримо станом на зараз. І другий висновок, він виходить з того, що у березні Трамп може остаточно вирішити питання щодо висунення на посаду президента США від республіканської партії, там 1215 чи скільки делегатів, 85, начебто, потрібно здобути для того, щоб отримати цю номінацію. Якщо Трамп буде далі демонструвати такі показники, то, власне, він дійде до цієї цілі. Ось так коротко ми з вами проговорили основні результати праймеріс в штаті Південна Кароліна серед республіканців. Це загалом коротко, що я хотів розповісти вам з цієї теми. Закликаю всіх підписатись на YouTube-канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!